Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Техніка в мілочах». Зараз я вам покажу, які ціни на масло та маргарин в АТБ на 23 березня 2024 року. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Ставте лайк під цим відео, пишіть коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше.